Україна піднялася у рейтингу так званого індексу паспортів. Це означає, ми можемо відвідати 128 країн світу без віз. На першому місці у списку – Японія, Сінгапур і Південна Корея. Громадянам цих країн відкриті кордони 189 держав. Нагадаю, за останні 10 років Україна піднялася в рейтингу на 22 позиції. Здебільшого завдяки здобуттю безвізового режиму із європейськими країнами.